У цю суботу їм виступати, тому репетиція проходить максимально активно. Юні танцюристи не приховують хвилювання. Емоції дуже хвилюючі, таке перечуття, як перед таким сильним кайфом. Ми просто їдемо в Київ, і ми хочемо не те, щоб показати рівне, а ще й плюс до того дуже кайфанути. Що означають нові костюми, пояснює автор номеру. У нас, як ви бачите, полосаті костюми. Впереді, ззаді у нас повністю зелене з логотипом «Рівне». Значит, так как ребята много раз показывают за весь номер, показывают квартиру, вот, то это как обои. Обійшлися костюми місцевій страховій компанії у 20 тисяч гривень. І це не єдина допомога спонсорів. Всі учасники цього проєкту застраховані від нещасного випадку загальним лімітом понад 400 тисяч гривень. Один з найуважніших глядачів на репетиції – міський голова Рівного. Володимир Хомко каже, хоч і не сильно розуміється на танцях, але імідж міста йому не байдужий. Я думаю, що з такою річчю можна виходити там на Майдан. Безумовно, ті також над чимось працюють серйозним, але от те, що я побачив, я думаю, що це вже Рівень. До столиці рівненські майданцери вирушать у п'ятницю. Виступ наступного дня. Усі вони розраховують на підтримку земляків по той бік екранів. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».